Російські війська ще з понеділка почали виводити свої підрозділи з окупованих територій Херсонщини, які були захоплені одночасно з Кримом. Відповідні домовленості були досягнуті на найвищому рівні за участю президента Петра Порошенка. Станом на сьогодні прикордонники стверджують, що росіяни таки відступили. Місцеві мешканці зітхнули з полегшенням, зокрема люди у селі Стрілкове. Вони завжди жили з туризму, а з приходом чужої армії зазнали неабияких збитків, бо усі відпочивальники полякалися танків та вертольотів і втекли у невідомому напрямку. Село Стрілкове знаходиться безпосередньо на Арабатській стрілці. Люди тут жили спокійно аж до березня 2014 року, бо саме тоді на Херсонщину прийшли російські війська. З того часу по вулицях почала їздити важка техніка, а у небі стали кружляти вертольоти. В той же час на захист території та населення прибули й українські військові. З тих пір люди жили як на пороховій бочці. Бо один постріл з будь-якої сторони вирішував для них геть усе. Він міг стати початком повноцінних бойових дій. Танки мотаються і ночами, і днем. Ну, живем. Спільна біда згуртувала Стрілкове. Люди допомагали військовим, організовувавши підвіз води та провіанту. Більш того, підгодовують солдати досі. А село наше чудне, і жителі наші всі чудні, всі. А зараз так, мабуть, десь і сплочені стали. Воду беруть, да, таке, крупи там, не дуже часто беруть, консерви, печення таке. У Стрілковому завжди жили за рахунок туристів, бо навкруги море. Однак минулий сезон виявився провальним. Відтак місцеві лишилися без заробітків і на межі виживання. Взагалі не було нікого. Тільки біженці у нас були. Одні біженці. А віддихаючих майже не було нікого. Літом почали люди приїжджати, як будто би. Отак до магазину під'їхали, машини стояли. І тут їдуть БТРи. Колона ціла. Люди перепугані, всі на машини, дітей забирають і виїжджають. Лише зараз люди зітхнули із полегшенням. 9 грудня було офіційно оголошено, російські війська відступають із Херсонщини до лінії адміністративного кордону з Кримом. Наразі здійснюється вихід підрозділів Збройних сил Російської Федерації з цих ділянок, а їх позиції займають українські прикордонники. Переговори про звільнення окупованих територій Херсонщини велися на найвищому рівні за участю президента Петра Порошенка. На яких умовах було досягнуто згоди, не повідомляється. Без єдиного пострілу відходять назад на позиції. На адмінкордон між Херсонською і Кримською областями. На даний момент ви не побачите, як вони тут відходять, тому що вони на своїх позиціях збирають речі і від'їжджають до 17-ї години згідно домовленостей. Росіяни, відступаючи в напрямку Криму, залишають після себе заміновані території, тож далі до роботи приступлять наші сапери. Я прошу, до речі, ходити за нами, будь ласка, там, де ми йдемо, бо позиції міновані. Разом із російськими військовими Арабатську стрілку полишають і українські війська. Лишаються тільки прикордонники. Тож люди у Стрілковому мають надію, що наступний курортний сезон буде принаймні незбитковим. Коли літали, то ми боялися, а тепер вже нічого, тишина.